Шановні телеглядачі, покази Чернігів в ефірі «П'ятий телеканал». В сім'ї батька не було, тому що він був на роботі. Це було просто цілодобово, десь щось шукав, щось вибивав, кудись їздив, брав гроші повністю і просто щось з сімейного бюджету, тому що потрібно було. Тоді вибивалося все на особистих зв'язках. Я хочу вас привітати з народженням Чернігівського телебачення. Він влюбився настільки в телевізіні, йому... і він подумав у всіх. Він просто вмів попросити, навіть коли вже нічого не хочеться, коли уставший, коли вже замучений.